Погляньте на ці два компоненти даних. Обидва вони показують, що минулого місяця медичний заклад не провів свої заплановані виїзні сесії. Але тільки один із них дуже просто і одразу показує, що щось іде не так. Це приклад процесного показника. Процесний показник – це показник поточних заходів, необхідних для забезпечення того, що всі діти і вагітні жінки у вашій місцевості, районі або регіоні були імунізовані проти вакцинокерованих хвороб. Для кожного важливого заходу, який ви проводите, процесний показник може показати, наскільки добре виконується цей захід програми імунізації. Ви повинні регулярно порівнювати свої показники з процесними показниками та запитувати себе, чи досяг наш медичний заклад, район або регіон поставленої мети? Ми на вірному шляху? Якщо ні, то чому? Ось, наприклад, кілька процесних показників, які часто використовуються. Кількість запланованих і проведених виїзних сесій, кількість днів із нестачею запасів будь-якої вакцини, кількість днів, протягом яких холодильник для зберігання вакцин не працював, кількість днів, протягом яких транспорт не був доступний для проведення виїзних сесій, кількість днів у стаціонарному медичному закладі, протягом яких були проведені щеплення. Поговоримо про три важливі якості показників. По-перше, зверніть увагу на те, наскільки легко переглядати та інтерпретувати ці показники. Подібно до спідометра на приладовій панелі автомобіля, процесний показник може з першого погляду сказати вам, чи перебуваєте ви в межах нормального діапазону, за умови, що ви розумієте, що таке нормальний діапазон. Коли ви бачите, що один або кілька процесних показників виходять за межі норми, або коли ви бачите, що проблеми повторюються, це ознака того, що вам потрібно уважно вивчити, що може бути не так із цією діяльністю. Друга якість показників полягає в тому, що їх повинно бути лише кілька. За допомогою показників ви можете відстежувати багато речей. Але відстеження занадто великої кількості показників швидко стане таким тягарем, що ви можете здатися. Таким чином, особи, які приймають рішення на національному рівні, зазвичай приділяють пріоритетну увагу максимум трьом або чотирьом процесним показникам для відстеження. І нарешті процесні показники повинні бути такими, щоб на них було легко відповісти. Зазвичай процесні показники витягуються з даних, які вже зібрані у щомісячній звітності, включаючи звіти, складені після наглядового візиту. Проте час від часу районам і регіонам може знадобитися відстежувати щось, чого немає в щомісячному звіті, та створювати спеціальний процесний показник. Наприклад, в одній країні розробили показник для відстеження кількості днів, коли не було газу для холодильників. В іншій країні відстежували, чи своєчасно надходили кошти на проведення виїзних сесій. Показники будуть змінюватися відповідно до мінливих пріоритетів і проблем вашої місцевості. Тому ви повинні забезпечити, щоб всі співробітники медичного закладу, району та регіону знали, які показники слід відстежувати в межах моніторингу даних, щоб отримати більш глибоке розуміння ефективності вашої програми. І використовуйте те, про що ви дізналися, для проведення відповідних заходів.